Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, в цій порі, як зазвичай, ми з вами в ефірі, в нашій програмі «Духовне джерело». І, звичайно, що наша розмова сьогодні буде про Пасху. Адже зміст нашої віри, як говорить Святе Письмо, якраз і є в Пасці. Пасха – це наша середина віри. Якщо б Христос не воскрес, як говорить апостол Павло, то і віра наша марна. І весь круг богослужіння, він пристосовується відносно Пасхи. Ми чекаємо Пасху як одне з надзвичайних свят. Названо воно торжеством торжеств і святом із свят. І в сьогоднішній порі ми будемо розмовляти з отцем Тихоном Лютянським, священнослужителем Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря, на цю тему. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Пасха, вона, саме слово для нас вже асоціюється з чимось таким речовим, конкретно з кошиком пасхальним. Просимо за Тихона трошки говорити, на що нам більше потрібно звертати увагу в цьому святі і чим він настільки великий. Христос воскрес, шановні телеглядачі, отець Василій. Ну, знаєте, для нас, саме для закарпатського народу, віра взагалі, ну не тільки центр нашої віри, як пасхальне торжество, і сама віра, вона має дуже такий традиційний відтінок. Це навіть не відтінок, а, напевно, ну, головна форма сприйняття відносин з Богом носить чисто традиційний характер. Вже так склалося з роками, що традиції стали самим головним. Це дуже легко прослідити, тому що саме на великі свята, такі як Різдво і Пасха, дуже багато народу йде до церкви. І багато того народу, який приходить, якщо їх спитати, для чого вони прийшли, або хоча б трошечки об'яснити, що таке сталося, що вас привело це до церкви, їм буде дуже важко пояснити. Просто всі йдуть, кожна людина знає, особливо в селі, що один раз на рік, це на Пасху, треба обов'язково піти до церкви. Перед цим на протязі Великого посту сповідатися, і вже на саме Воскресіння ми йдемо до церкви. Здається, що цей такий традиційний підхід, він, вроді би, не зовсім-то поганий, тому що люди йдуть, якось проявляють свою увагу до Бога. Ну, можна в плані місії зазначити, що це якийсь такий хороший перший крок. Але ж наш народ, який хрещений на 100 років раніше, ніж Київ і Древня Київська Русь, мав би показувати зовсім інші плоди. Не просто таку першу ступеньку такого місіонерського звершення, приближення до Бога. Наш би народ мав показати чисту християнську віру, справжню, глибоко осмислену. На жаль, цього немає. І сучасна православна віра така скотилася в такий традиційний момент. Тому дійсно, для людей саме головне – це пасхальний кошик. Що туди покласти? Як правильно все там розікласти, що можна освячувати, що не можна освячувати. І різні вже такі, навіть доходячи до забобонних традицій, які зв'язані з пасхальним торжеством, стали таким головним квінтесенцією цього праздника. А насправді свято Пасхи, воно заключається зовсім в другому. Може, ми сьогодні постараємось якось хоча б трошечки відкрити. В чому ж торжество такого великого свята? Але хочеться зазначити, що всі традиційні моменти, які в нас є, їх не треба просто нехтувати. Тому що в нас є друга сторона в нашій православній церкві, тобто люди, які трошечки воцерковилися, вони повстають проти тих традицій, які склалися, ну, наприклад, у нас в Закарпатті. Вони починають проти того воювати. Люди, які трішечки більше воцерковилися, з'їздили в Почаївську лавру, або на гору Афон, або на святу землю, прочитали 2-3 книги, знали, що традиція – це не саме головне в православній вірі, і вони виступають якось навіть дуже агресивно. Дуже часто це видно і на приходах, особливо сільських, коли вони починають ігнорувати ті традиційні моменти, які склалися в нашій церкві. Тому дуже важливо для всіх нас зрозуміти, що традиція – це не саме головне, але це те хороше, що є, яке не треба просто відкидувати, а до нього відноситися, ну, з правильним розумінням і сприймати його як належне, тому що це той перший крок. Нехай скотився наш православний народ в таку традиційну культурне сприйняття Бога, але це так само не можна отвергати, тому що це також крок, хоча б маленький, але він є. Обходитись без крайностей.
І говорячи про саме слово, Пасху, воно означає перехід. І бере він свій початок ще з того часу, коли в Старому Заповіті євреї потрапили в Вавилон, до полону, і в важких умовах знаходилися там. І можливість проявити віру для них не мала місця. І через якийсь час, через сльози люду Божого, який просив про визволення з того рабства, Господь дав милість, і вони були визволені з того рабського стану. І було сказано, що як конкретно це має пройти. І один із самих моментів, останніх, це було 10 єгипетських кар, і остання з них, коли поразив Бог всіх первенців в країні Єгипту, євреї же повинні були в цей день відзначити окремою подією, заколовши ягнятко і його кров'ю помазавши двері свої, своїх воріт, і ангел смерті не пройшов через їхні доми, але обійшов стороною. І це ягнятко скуштувати, не ламаючи йому кісток, і їсти його з гіркими травами. Це якраз і було прообразом і символом, і підказкою для народу Боговибраного, що в свій час прийде агнець непорочний, як пише Святе Письмо, в якого кость не сокрушиться, який, не знаючи гріха, постражде страшною карою. Іван Предтеча, вказуючи на Христа, говорить: «Це агнець Божий». І от євреї таким чудним шляхом обійшлися без смерті своїх первістків і вийшли із полону єгипетського, з рабства до свободи. Новий заповіт, в якому Господь наш Ісус Христос здійснив для нас свою спасительну місію, являє собою не стільки переход від рабства до свободи, стільки від рабства гріху до свободи духовності. І тут, як ми знаємо, рабство фізичне може зовсім не грати ніякої ролі. Хоча, звичайно, Бог створив людину вільною, щоб вона мала право вибору. І це передує, і бажано, щоб це так було. Але не всюди це проходить. Так що от саме слово «Пасха» означає перехід. І як для нас практично це має відображатися в нашому житті? Як правильно приготуватися до самої Пасхи? В чому для нас має бути перехід? Отче, кажіть. Ну, звичайно, наш перехід насамперед він має бути від гріховного життя до більш такого побожного, назвемо його. Це самий головний перехід, який має людина звершити взагалі в своєму житті. І на кожну Пасху кожного року ми намагаємось цей перехід якось приблизити, якось, ну, в міру наших сил, в наших можливостей, в міру нашого такого розуміння, що я маю поміняти, ми намагаємось це воплотити в життя. І тому кожен раз людина має максимально якось зібратися з силами і попробувати звершити цей перехід. Навіть те, що ми говорили, традиційний підхід до празднування Пасхи, людина навіть раз в році сповідається, це вже якийсь акт того, що вона хоче помінятися. Дуже важливо розуміти, що людина сама по собі змінити себе не може. І ми в цьому дуже часто переконуємося, тому що людина бачить, що я роблю недобре, як казав апостол Павел. Те, що ненавижу, те совершаю, а не роблю те, що люблю, те, що хочу робити добре. І так стається з нами. Ми розуміємо, що гріх робити неправильно, ми навіть деколи не хочемо цього робити, але змінити свою страсну гріховну натуру людині самій просто неможливо. Це нереально, це не в наших силах. І це міг зробити тільки Бог. І Бог зробив цю перемогу над гріхом, і Він її передав нам у виді свого тіла і крові, які ми маємо якомога частіше приобщатися до тіла і крові Христові для того, щоб перемагати в собі цей гріх з тою божественною поміччю, якої нам дуже не вистачає. Людина сама, вона може якось силитися, якось пробувати змінювати себе, і це дуже потрібно нам. Але насправді перемога над гріхом звершується тільки тоді, коли є ця божественна участь. І саме воскресіння Христово, воно і дало нам цю велику, унікальну можливість перемогти гріх, бо до цього людство не мало такої можливості.
Люди були у власті гріха. Вони ніяк не мали навіть ніякої надії, і вони навіть не знали, що таке свобода від гріха. Вже після цього з'явилася повна свобода від гріха, коли прийшов Христос і переміг смерть, і дав нам нове буття. І щоб це повноцінно зрозуміти, для початку треба собі поставити оцю настройку, що я маю змінити щось в своєму житті. Кожна людина міняє по-своєму. Оцей перехід, він, ця зміна у кожного происходить по-своєму. Хто не ходить до церкви, він має почати ходити до церкви. Треба починати з елементарних речей. Хто, наприклад, не молиться кожного дня зранку і ввечері, йому треба почати це робити. Якщо ми не постимо 4 пости в році, регулярно не сповідаємось хоча б один раз в місяць, це треба почати робити. І совокупність цих церковних правил, вона придумана не просто так, що є якась така конституційний обов'язок, наданий Богом кожному християнину. Насправді це совокупність правил, які допомагають людині увійти в це нове життя, правильне життя, в якому будуються здорові відносини з Богом, людини з Богом. Тому дуже важливо ці правила не ігнорувати, не сприймати їх як якусь повинність законодательну, яку на нас наложив Бог. Це саме ці вправи і ці необхідні для нас дійства, без яких ми аж ніяк не зможемо приблизитися до Бога. Правила, вони дуже необхідні кожному з нас. У нас навіть в житті є певні правила. Ми стільки-то їмо, стільки-то спимо, певну проміжок часу нам треба рухатися, щоб працював наш руховий апарат. І правила, вони є всюди. Якщо людина починає ігнорувати навіть правила такого звичайного буття, то вона просто порушує своє. Так само для нашої душі оці правила треба постаратися виконувати. І кожен на своєму етапі певному починає робити цю переміну. І саме Пасха, вона має показати. Тому її предваряє праздник Воскресіння Христово, Великий піст, на якому якраз і концентрується максимально наше, як ми його називаємо, подвижницьке життя. Кожен в свою міру починає себе міняти, а вже в само свято Пасхи дивиться, що йому вдалося звершити, чи не вдалося. Так, ці речі дуже потрібні, і наглядним прикладом цьому нам може послужити Євангеліє. Дочитане Євангелія в страсній і пасхальний час можна підійти нетрадиційно, як це в церковному плані, не просто читаючи від початку до кінця глави, а на протязі страсної неділі, тижня страсного, читаючи останні глави Євангелія, де говориться про страждання Христа, як він їх завершив, як звершилося таке зрадництво Христа, як його зрадили одні з його учнів. І як це повернулося в долі одного і іншого. І потім ми, доходячи до Воскресіння, ми співпереживаємо. Ми читали, що сталося з Христом. Ми читали ту трагедію, ту драму історичну, яка тоді відбулася. Але сталося Воскресіння. Те, яке нікого не чекав. Та подія, яку до сих пір анулюють, не хочуть вірити її. І говорить апостол Павло, ми проповідуємо Христа розп'ятого, для одних це безумство, для інших це соблазн. Не розуміють, не вкладається. І в нашій голові, як правило, вкладується, що якщо це Бог, він має громами і блискавками діяти, і то, що він хоче, має творитися. Але тут так сталося, що Бог створив людину настільки вільною, що навіть без неї самої і спасти її не може. І ми це чуємо, цю дилему повторюємо не раз і не двічі. І для того, щоб ми були причасниками цієї дії божественної, і щоб ми відчули на собі воскресіння, потрібно себе привити до цього дерева церкви не стільки зовнішнє, стільки розуміти серцевину, що там сталося. І тоді дійсно набагато краще благодать Божа буде діяти в нас. І тоді ми, кермуючи автомобілем, зможемо себе стримати, щоб на чиюсь поведінку на дорозі не відповісти дуже неадекватно, а просто стримати себе. Бо і ми не одного разу так себе поводимо. В тій же чи іншій черзі, хоча часи помінялися, але черги не помінялися. От свої такі
незрозумілі реакції, або навпаки, зрозумілі реакції притримати. Від цього вже краще нікому не стане. Навпаки, тільки кожний загорається вогнем, який в душі розпаляється. Стримувати це. Ми в будь-який час неадекватно реагуємо, коли щось не по нас. Але і Христос прийшов не тільки для того, щоб йому послужили. І навпаки, він прийшов послужити. А зовсім, щоб не йому послужили. І ці всі справи, які говорять нам Євангеліє, вони характеризують, як нам їх потрібно в себе відзеркалювати. І наскільки можливо допомагати іншим. У нас же все зосереджується, щоб допомогти своїм дітям, родичам, внукам. А Христос же прийшов не заради родичів. І цього і від нас вимагає. Ми чули багато раз про те, що кого Євангеліє вважає нашим ближнім. Це той, який опинився на нашій дорозі в своїй біді. І якщо ми йому не допомогли, ми навряд чи зможемо потім перед Христом якось оправдатися. Який сказав, що якщо ви не допомогли комусь, хто знаходився поруч вас в біді, ви не змогли і мені допомогти. От на цьому потрібно концентрувати себе перед Пасхою. Кожен з нас прекрасно знає, що чи близько, чи далеко від нас є люди, які обмежені рухами, чи фінансами, чи ще якимись обставинами життя. Так от давайте на Пасху якось проявимо до них, не обов'язково на саму Пасху, а от в ці декілька днів проявимо до них милість зайти, спитати, як ти живеш, щось принести чи від своїх доброт, якими Господь нас нагородив. Літературу адекватно перечитати. Не тільки самі тексти Святого Письма. Є же прекрасні пояснення Святого Письма, тлумачення, які набагато глибше можуть торкнутися нашого серця, щоб серце помінялося. Щоб ми вийшли від традиційного порозуміння життя, яке часто нас заводить, як ту білку в колесо, і не може людина по-інакшому дивитися. І от ці події, які Господь звершив тоді, вони мають і для нас мати місце. Але тільки тоді, коли ми підемо на зустріч з цим подіям. Коли ми впустимо в своє серце більше благодаті. І коли ми не будемо мішати тій благодаті діяти. І діяти не тільки в своїх інтересах, те, що я хочу, про що ми говорили, що всі ми бажаємо тільки свого. Але це своє часто зовсім неадекватне. І мудрість цього світу Христос назвав безумством. А як з цього вийти? І як порозуміти тлумачення Святого Письма, що той, хто хоче в цьому світі свою душу спасти, її втратить, а той, хто її втратить раді Бога, навпаки, її здобуде в вічність. От ці речі нам треба відкривати для себе. Не тільки ходіть в гості до своїх похресників і трапезами, але й такими розсудами про вічне, про вічність. І цей тиждень пасхальний в славян завжди в християнському такому напрямку присвячувався для того, щоб частіше бувати в церкві. Церковні богослужіння особливо торжественні. Багато раз лунає цей призив, цей тропар «Христос воскрес, воістину воскрес». Кресний хід після кожної літургії мав би звершуватися до п'ятниці, в багатьох храмах це проходить. Щоб ми відчули на собі торжество, щоб ми відчули близість Христа. І як до цього потрібно прийти? Вже цікавитися особисто з своїми духовниками, з своїми священниками, родичами. Самі в собі перелистайте сторінки своєї душі, щоб це мало дійсно прямий такий світоч для нас. Бо Пасха – перехід. От який перехід у нас цього буде року, це вже залежить від нас самих. І на цьому шляху безліч можливостей для їх звершень. Що ми виберемо і яким шляхом підемо? В нашій особистій владі. Цим нас Бог наділив. Скористуємося цим. І дійсно є дуже багато моментів на нашому шляху, які збивають нас з правильного орієнтування. Але не відчаємося. Для того нам дається новий день, щоб по-новому жити, по-новому орієнтуватися і йти вперед шляхом спасіння. Незакриті царські врата. В цей тиждень відкрите це алтарне місце, щоб ми бачили на горньому місці воскресшого Христа, що нам шлях до Нього. Ми всі скеровані до Нього. Як звершити цей шлях? У кожного він свій. Але основні напрямки, вони нам всім відомі. Ще би хотіло поговоритися про самі такі зовнішні прояви, знову ж таки, практичні,
відносно яєчок, відносно кошика. Про це нас постійно запитують, як правильно його формувати, чи потрібно там м'ясо ставити, чи не потрібно м'ясо ставити. От ці речі, вони з однієї сторони і не мають такого глибокого змісту, але от є чіткі норми. Отче, підказуйте нам. Ну, саме чітка норма, що якщо хтось вам зазначить канонічно вивірену формулу, що має бути в кошику, то вона буде неправильна. Тому це сам по собі кошик – це момент традиційний. Тому туди ми ставимо обов'язково те, про що моляться в церкві. Правда, у нас є проблема, ніхто не слухає тих молитв, які читають священники перед тим, як освячувати самі наші пасочки, які ми приносимо. Там є і молитва для освящення м'яс, і молитва ще одна для всього, що приносимо решту. Так. Тому все чітко прописано, там немає якоїсь кількості, чи в якому форматі людина це приносить, але той, хто говорить, що не можна м'ясо приносити, освящати, то там для цього спеціально читається молитва до нашого відома. Ну і насправді, хто що принесе, але треба не забути основні, ми приносимо свої святкові страви, ті, які ми будемо употребляти. Дуже важливо, по крайній мірі, це я вам розкажу просто одну із традицій. У нас в Закарпатті, в горах, в Воловецькому районі, пасхальний кошик, який освячують, його лишають на протязі цілої світлої седмиці. Він стоїть окремо, ніхто зразу все не з'їдає. Кожного дня, так як ми вкушаємо просфорку чи ще якусь святеньку, ми беремо з цього свяченого кошика, який ми приносимо з церкви, і перед їжею беремо з чогось освяченого. Хто що любить з того пасхального кошика, він окремо стоїть, як така святиня. Це дуже важливо, і воно якось нагадує всій родині, що в нас іде от цілий тиждень, длиться це свято. Пасхальна сіль лишалася на цілий рік для того, щоб її додати в їжу. Але це традиція. Знову ж, це не якась така канонічна приписка, яку треба обов'язково всім виконувати. Традиція чим добра? Вона в людині виховує оце правильне відношення до свята, хоча б якесь благоговіння, хоча б якусь особливість, щоб не перетворити це свято просто в якісь такі наші буденні торжества. Культіди. Треба якось виділити. І тому дуже важливо про це не забувати. Це ще раз про те, що не треба просто закритикувати всі наші традиційні моменти, а їх треба адекватно сприйняти навіть тим людям, які бачать різницю. Для когось це важливо, для когось це менш важливо. Ну і саме головне у всьому тому вирі торжеств людині, як вже казав отець Василій, треба не забути про те, що це все-таки торжество не просто такого нашого земного характеру. Це все ж таки собитіє, яке показало всьому людству, що є зовсім інше друге життя. Тому, як і Великий піст, ми намагаємось перемінити себе трошечки. Так же само і само пасхальне торжество, яке проходить, воно також не має зводитися просто до якихось наших таких буденних гуляній, що люди забилися і просто пропивають цілий тиждень, тому що це свято і треба празнувати так, як ми звикли це робити. Для плоті. Насправді треба не забути про свою душу, сходити в храм, поговорити з людьми. Знаєте, в самий пасхальний тиждень і на саму Пасху кожна людина, вона вірить в Бога чи не вірить, вона то розуміє до кінця чи ні, вона десь всередині відчуває оцей момент торжества. Вона трошечки зм'якшується. Навіть люди, які зовсім не ходять до церкви, і багато з нас, хто воцерковилися після радянського періоду безбожництва, вони пам'ятають, що Пасха, навіть ми ж не ходили до церкви, там діти сповідалися раз в році, і на саме свято Пасхи відчувалося якесь таке внутрішнє торжество. І це торжество, і це якась така розположеність до людей, яку Бог дає кожному, незалежно від того, як він себе вів, чи він готовив себе до цього торжества, чи ні, оцю таку торжественну, благорозположительну ниточку, яка є в душі кожного, треба правильно використати. Нас оточує дуже багато людей. Когось ми не любимо, хтось просто нам надоїдає, хтось шукає
нашої дружби або нашого благорозположення. І в ці дні треба постаратися людям уділити якоїсь уваги. Не просто всіх ігнорувати, жити чисто так для себе, вибирати тільки тих людей, кого ми любимо, або тих друзів, хто нас дуже поважає, з ким ми звикли дружити. Було б дуже добре уділити увагу тим людям, котрі нам не дуже приємні, або тим людям, особливо тим людям, які шукають нашої уваги. Якось себе трошечки пересилити, тим більше я нагадаю, якщо ви зможете ці слова мої згадати, ви побачите, що в пасхальну седмицю обов'язково присутнє це торжество і благорозположення до інших людей, яке дається Богом, воно і зливається обільно на все людство. Правда, ми оцим даром такої благодаті користуємося не кожен правильно. Тому, якщо ми зможемо про це згадати, якось на цьому загострити свою увагу, то ми зможемо більш правильно використати те, що нам Бог дає. Постаратися треба про це не забути. Так, і на цьому шляху церква – це якраз є тим засобом, який набагато краще нам буде сприяти цьому. І ті заклики, коли нам кажуть люди, що я то в Бога вірую, а в церкву не ходжу, вони ж самі себе обділяють. Як ти можеш в Бога вірувати? Апостол Павло говорить, що віра від слуха про те, яким є Бог. І де, як не в церкві, ми чуємо якісні такі виписи із цитат Святого Письма. Творіння святих отців, які характеризують ті чи інші напрямки нашої поведінки, які допоможуть нам правильно це все зрозуміти і зорієнтуватися. І так, як якісь специфічні напрямки освіти чи професії, щоб здобути, ми йдемо до спеціалістів. І в цьому плані церква дає широкий напрямок того, щоб зрозуміти сутність торжества Духа. І щоб ця радість Пасхи чи інших свят, щоб вона була реальною, щоб ми її співпережили тим подіям, які сталися колись давно. Адже Христос прийшов в цей світ вже більше 2000 років тому назад. І хоча от ми зараз говоримо про такі величественні слова, що до Христа всі навіть праведні знаходилися в аду після своєї смерті. Господь вивів людей із ада. Як це на нас відображається? Конкретно, як я можу бути причасником тої чи іншої благодаті, і як на мені може відобразитися Пасха Господня, мій перехід? І частково ми вже про це провели розмову. Про ту підготовку до тої сповіді, до причастя, щоб Господь дійсно мав місце в нашому серці, щоб ми йому самі дали місце, щоб ми не тільки жили тими традиційними підходами, які в нас вже склалися відносно родичів, сусідів, церкви і всього оточуючого світу, а якийсь момент оцієї страсної седмиці і пасхальні почати себе стримувати від пересуду. Практично кожен із людей кається в тому, що він згрішив пересудом, що осудив того, тих, ті не подобаються, власті не подобаються, керівництво не подобається, начальство не подобається, всі не подобаються, діти не подобаються, всі не подобаються, жінки, чоловіки, в сім'ї не подобаються. Так от, дається нам Торжество Духа, щоб ми могли, маючи причастність до цієї благодаті, стримувати себе. І хоча Бог не стирає з нашого серця якісь конкретні гріховні поступки сам, але Він то нам дає благодать, щоб вони, по крайній мірі, себе не проявляли так, як і раніше це робили. І ось для цього і є ці події. Щоб ми, занурившись в них, змогли якісніше в собі щось змінити. І тільки стримуючи себе і змагаючись з собою самим, ми зможемо глибше відчути воскресіння Христа. І воно буде мати зовсім інакшу роль в нашому житті. Адже наше життя циклічне. І кожного разу ми стикаємося з одними і тими ж обставинами життя. Їмо той же хліб, ту ж їжу, ходимо на ту ж роботу, дивимося на тих же людей. І як в цьому всьому змогти жити по-інакшому? І якраз для цього і є церква.
Господь оновлює людину всім її єством. При бажанні людини дається благодать, яка розкриває очі зовсім по-інакшому дивитися на цей весь світ. Звичний для нас світ може бути зовсім інакше. І ми це бачимо не тільки тоді, коли люди, впадаючи в якісь крайності, там, чи переживши клінічну смерть, чи втрату близьких, починають по-інакшому дивитися. Є частина людей, які не через палку йдуть до Бога, а які своїм таким бажанням цікавитися благодаттю Божою, розкривши серце, відчули на собі ту дію благодаті Божої. Цього нам потрібно якось дочекатися. Цього потрібно нам досягати шляхом прочитуванням тих чи інших книг. І велика кількість святих отців пишуть якраз про те, як домогтися тому, щоб життя наше стало нетрадиційним. Нетрадиційним в тому підході, яке нам вже набридло, а щоб оновити його. І хоча, знову ж таки, помилок буває багато на цьому шляху, але з року в рік нам дається можливість. І стосовно того самого кошика, якщо перший рік ми кошик свій будуємо тривалий час і на це багато часу йде, то вже другий, третій рік набагато легше це стається, дітей залучати до цього, щоб діти брали участь. Я пам'ятаю, ми з благовінням дивилися, коли ми приходили додому після завершення богослужіння, освячення Пасок, чекали обов'язково главу сім'ї. І діти ж швидше додому прибігають. І навіть деколи і кошик нам доручали нести. Але ми чекали, батько приходив, брав до рук Пасху. І цей хліб з нижньої сторони осіняв хресним знаменням. І тоді відрізав частину і роздавав, як старший, всім, хто є в сім'ї. І ми вкушали з радістю, з благовінням цю річ. І єдність родини в цей момент запам'яталася на все життя. І кожен із нас це пронесе в собі. І інших нюансів багато, які, здається, вроді й традиційні, але можна їх відчути зовсім по-інакшому. Було б дуже досить цікаво почути, як в монастирі браті і сестри проводять ці дні пасхальні. Ну, знаєте, в нас більше монастир – це так, як би сказати, ну, наприклад, коли є весілля в якомусь ресторані, куди приходять люди для того, щоб відпочити, їм хтось накриває столи, їм хтось готує цю їжу. У нас Пасха відчуває, ну, майже всі великі свята, вони розділяються з цим моментом, тому що монастир, він обслуговує приход, і це відчуття такого, воно не важке, але такого легкого отруждення, воно присуще обов'язково. Тому що крім того, що ми торжествуємо, є певні служби накануні самого пасхального торжества. І вже свято Пасхи, воно знаменується тим, що у нас постійно оці святкові богослужіння. Святкові богослужіння – це багато людей. Служби продовжуються, у нас вони розділяються на дві частини. Зранку, потім є невеличка перерва, вже звершується сама божественна літургія. І цей такий святковий день, він для нас дійсно, ну, може то грубо буде зрівняти, як для обслуговуючого персоналу, як при якомусь торжестві такому, ну, взагалі у людей, яке буває. Але тим не менше, ну, всередині нашого самого монашого такого зібрання, радість Пасхи відчувається дуже сильно. Це важко передати або якось розказати, тому що, як говорять, прийди і віж. Хто хоче побачити пасхальну радість, яка в монастирі є, це дуже легко пережити, коли люди приходять на службу. Це відчувається і в самому богослужінні, і в хресних ходах, і люди зустрічаються, в них зовсім інші обличчя. І ця радість, вона якось тримає людей. Важливо замітити те, що, от, як я вже казав, незрозуміло, звідки вона береться. Ми це замічаємо з року в рік, звідки береться те пасхальне торжество. Людина ж не може себе настроїти. Ми ж не можемо сьогодні, будучи погружені в якісь такі, ну, сильні житейські заботи, просто встати там в неділю, включити в собі якусь радість, наприклад, недільну радість, і вона буде нас якось тримати, якось так питати нашу душу. Такого взагалі не буває. Тому відчувається цей божественний посил тої радості
на протязі всієї тої пасхальної седмиці. Про це говорять багато, тому я згадав саме про ту радість. У монастирі життя організовується навколо богослужіння. Тому у нас особливо відчувається те чи інше церковне свято. Якщо люди, наприклад, мають житейські заботи, вони погружаються дуже в багато клопот, у нас вони також є, тому що ми також живі люди, є якісь свої хазяйські справи, але оскільки у нас така богослужбово-центричне життя, тому всі наші церковні торжества, вони відчуваються взагалі по-особливому. І я повторюсь, це дуже видно по людям, які приходять саме в монастир. Тому що якось сховати, приховати ту радість, чи якось говорити про щось буденне, чи людині не хочеться взагалі. І воно якось, саме душа реагує на цей період. Можна сказати, що це просто прийшла весна, все розцвіло, і ось так людина реагує на зовнішній світ. Насправді ні, тому що сама Пасха міняється з дати в дату. Бувають і холодні дні, а бувають дуже жаркі дні. Але тим не менше ця пасхальна радість, вона завжди присутня, ну, в такій, скажімо, великій кількості, якщо би можна було її виміряти саме в нашому такому, в нашому зібранні. Ну, хто має можливість спілкуватися з монахами, хто приходить в монастир, він це може побачити. Тому що якось особливо описати і передати, що відбувається, неможливо. Так, але радість на душі вона так, є. Тільки при контрасті. Особливо ті люди, які знаходяться в якомусь такому подавленому стані, коли приходять до церкви, кажуть, я відчуваю легкість. Хоча той священник, який з ними спілкується, часто якраз сприймає від цих людей, які приходять, негатив. Люди діляться своїм негативом. Негативом на роботі, в особистому житті, в сімейному житті, по якимось творчим чи інакшим напрямкам. Люди відчувають на собі тяготу. І священник, він би, по ідеї, чуючи ці всі речі днями, тижнями, роками, всі в цьому осередку мав би загнутися. І навпаки, звідки зберуться ті улибки. І ми бачимо, що ті посмішки, які ми зустрічаємо в магазині, коли тебе зустрічають, ну, вони часто чергові. І тільки ви вийшли, вже ніякої посмішки нема. А тут приходять до тих людей, хто і сам часто обділений, але все ж таки вони діляться радістю. І це пояснюється чим? Ті, хто знаходиться біля вівтаря або безпосередньо в ньому, ті, хто служить Богу, вони в якийсь момент собою представляють Христа або, точніше, Його служителів. І Бог їм дає благодать. І те, що Господь сказав своїм учням, я даю вам владу. Те, що відпуститься, відпуститься, і тут, і там, тобто і на землі, і на небі, воно дає про себе знати. І тому якраз і наші храми переповнені, тому якраз і люди приходять відчути на собі цю благодать. І це потрібно робити. Цим не потрібно нехтувати. Не потрібно чекати якихось специфічних откровінь і чудес. Але якщо людина зі смиренням прийде, розуміючи, що я все ж таки того чуда не заслуговую, але хочу якоїсь зміни, хочу благодаті, Господь дає то. І скільки раз люди дивуються таким речам, до яких ми вже привикли, священники, а вони дивуються тому. Дивуються тим діткам, як вони слушно стоять на богослужінні. Дивуються тим нашим пожилим людям, які вже дехто має за 80 років, і вони спокійно стоять на тих богослужіннях. І навпаки боліють, коли не зможуть бути частіше на богослужінні. Вже це стало для них другим життям. І благородство, благодать, їх не можна поважити. Їх можна тільки відчути. І так і християнську віру, її пояснити якимись теоремами важкувато. Дійсно, потрібно відчути на собі. Бо благодать, вона торкується особливо кожного серця. І тоді вона є показовою. І Пасха, ці радісні дні, даються якраз нам для того, щоб вичерпно доторкнутися до цього торжества, говорить Іоанн Златоуст, і ті, хто трудилися, і ті, хто не трудилися, і постящися, і не постящися, в кого як було, прийдіть і радуйтеся цій події. Заради нас Бог зійшов з небес, заради нас Він постраждав, дав себе на смерть, взяв на себе гріхи, воскрес, і
дав повноту цієї благодаті всім, хто її бажає. І ось цей час є. Як говорить одна із пісень Святого Письма, от сьогодні час, от сьогодні день спасіння. Прийдіть і використовуйте. Храми наші відкриті, будь ласка, якраз весь цей тиждень, і не тільки цей тиждень, постійно є можливість долучитися до цієї благодаті. І ми якраз для того поставлені, щоб допомогти кожному окремо знайти шлях для цього. Скільки є в нас таланту у кожного з наших служителів, ми будемо раді допомогти вам в цьому. Ті, хто вже розпочав, відповідно, ті, хто тільки розпочинає або тільки хоче розпочати, будь ласка, приходьте, подивіться, аналізуйте. Є безліч шляхів, щоб цю роботу провести над собою. Безліч таких засобів, які допоможуть кожному відчути себе необділеним, навпаки, збагаченим. І як апостол Павло говорить, що ми і не багаті, але всіх збагачуємо. Ми часто самі обділені, але інших наділяємо тою благодаттю, яку нам дав Господь. І ми вдячні за сьогоднішню розмову отцу Тихону і всім вам. І бажаємо, щоб радість повноти благодаті Господнього Воскресіння, яка є самим великим торжеством, самою великою радістю, щоб торкнулося кожен із нас. Щоб ми не просто радувалися тому кошику, який цього року Господь нас подобав мати, чи покрашеним стінам, чи новій одежі, яку ми маємо на цей час, а щоб ми порозуміли, для чого це все. Що ми призвані до вічності, до вічної Пасхи. І це тільки символи. І от як тоді євреям в Старому Заповіті, які виходили із неволі, Бог дав знамення, так і нам дається знамення. Цей хліб, який ми освячуємо, собою являє Христа, який дається і ніколи не завершується. І те, що діється в церкві, важко пояснити словами, але його частенько можна відчути на собі. І чому ми часто і пояснюємо, що набагато більше жінок в церкві, ніж чоловіків. Жінки то почуттями скоріше сприймають життя, чоловіки логікою. І поки чоловіки думають, чи не треба сходити до тої чи іншої церкви, жінка вже завжди там. І ось дай Бог нам і кожному доторкнутися до цієї благодаті і цією благодаттю ділитися, щоб в цьому світі нашому було жити спокійніше і благодатніше. Амінь.